Ідеальний нотатник для людей, яким не подобаються обмеження у вигляді лініювання. 256 сторінок без клітинок чи ліній – лише простір для вашої фантазії та творчості. Приємний на дотик і приємний для ока, тому що колір сторінок кремовий, а не насичений білий. У кінці блока 16 перфорованих сторінок. Обкладинка темно-синього кольору, виглядає стримано і водночас стильно. Вона м'яка та на магнітах, тому всі сторінки надійно зафіксовані. Для зручності і швидкого пошуку необхідної сторінки є закладка «Лясе».